відіскоп. Герман Тільке. Дуже часто ми чуємо це прізвище, коли говоримо про траси. Він проєктує майже всі гоночні траси, які виникають сьогодні. Знаменитий німецький архітектор. І він робив проєкт в Сочі. Він зробив дуже цікаву дугу. Найдовший поворот у всьому календарі Формули 1 – це навколо Метал-Плази. Фанів прийшло багато, тому що Росія йшла до цього. Вони готували свою публіку, свою аудиторію. Вже 20 років, ми знаємо, на російському телебаченні регулярно транслюється Формула-1, тому людей прийшло 60 тисяч. Для першого разу це багато, але, в принципі, проблема ще була в тому, що на перший гран-прі завжди приходить багато людей. Так само було в Кореї, так само було в Індії. Пізніше ці країни втратили свою аудиторію через те, що вони і втратили пілотів, які представляли їхні національності, і зрештою люди вирішили не витрачати на це кошти. Очікувалось, що багато пілотів будуть допускати помилки через те, що, як правило, вони ніколи не їздили по цій трасі, і, можливо, хтось чекав з'явлення сейфті-кара на автодромі під час гран-прі, тому що очікували, що хтось з новачків там чи хтось, будь-хто може розбити свою машину. Але цього не відбулося. Пілоти швидко пристосувалися, тому що сказали, що траса класна, траса легка, немає надзвичайно складних поворотів, є кілька по 90 градусів, є дуга, є кілька зон ДРС та довгих прямих. Тому особливих складнощів не виникало. Є де обганяти, це найголовніше, тому що траса напівміська і її порівнюють за конфігурацією з Мельбурном та з Монреалем. З точки зору організації, на превеликий жаль, потрібно все констатувати, все було на найвищому рівні, і Сочі не поступається жодному популярному на сьогоднішній день гран-прі, які виникли вже у цьому столітті. Відіскоп. Спортивне відео.